Я з вами не сперечаюсь. Я просто чому ви не пускаєте пресу, коли можна я вас запрошую? Можна, не перебувайте. Ні, будь ласка, але ви не пускаєте пресу. Стали на проході. Можна говорити. Розумієте, ви міліціонер, додатковий міліцій. Що ви робите на митниці? Розкажіть мені. Дивіться, у вас була час на прес-конференцію. Ви задали Бобровському всі питання. Керівник митниці запросив до себе. Митниця є режимним кабінетом. Ну ви міліціонер податковий, що ви тут робите? Що ви перебуваєте? Ну почекайте, будь ласка. Ви ж не дайте мені сказати. Я не розумію. І де блокування? Я запрошую всі журналісти від імені Олега Бобровського, будь ласка. Ну ця людина взагалі. Керівник митниці запрошує. Ну все. До 6-ї години представтеся. Цехмастрюк Олександр Степанович, відділ власної безпеки. Проходьте, будь ласка. От я вас дуже прошу. Це беззаконня. Це беззаконня, хлопці. Що? На прес-конференцію. Вони хочуть подивитися документи. Ви рішення приймаєте, а керівник митниці приймає рішення. Дивіться, керівнику митниці дадуть документ на руки. Він вам покаже або не покаже. Ми не можемо. Чого ви вирішуєте? Хто ви такі, щоб вирішувати? Це документ ДФС. І це стосується його, так? Тобто це відповідальність. Ми хочемо подивитися картини в нього, чи ще що не буде. Давайте так. Ми до 6-ї вечора записані, не можемо зайти. Ну от бачите, чергово каже, що нікого тут не було. Ні, не запланував ні прес-конференції, нічого не запланував. Ну, більніше відбирають. Я маю бумагу з набору, я не знаю. Кін. Він сьогодні перший день на роботі, після 4 місяців. Бачите, ви сказали, що він на роботі. Він сьогодні на роботі. Я його бачу. Вільний він, завтра ж дня. Сьогодні ми продовжуємо виконувати свої обов'язки. Чого ми не можемо зайти до нього в кабінет? Що ви були? Що ми не до нього? Ми тут ніхто не блокує, він буквально тут в брагера ходять. Не пускають. Чого ви не пускаєте? Розкажіть, будь ласка. Ви теж не вийдете?